Льодова арена у Краматорську готова до відкриття. Це перший об'єкт інфраструктури Краматорська, побудований з нуля за останні 30 років. Вже наступного тижня спортивно-розважальний центр, якого мешканці міста чекали майже 4 роки, прийме перших гостей. Строки завершення будівництва неодноразово переносилися через внесення змін у проект. Наявність якісного міського катка європейського рівня здавалося майже нездійсненною мрією. Ініціатором зведення спортивного об'єкту є народний депутат Максим Єфімов. Будівництво катка взяв під особистий контроль голова Донецької облдержадміністрації Павло Кириленко. Він постійно інформував громадськість про хід будівництва. Напередодні відкриття льодову арену відвідав народний депутат України Максим Єфімов. Каток площею 1800 квадратних метрів майже готовий до використання. На відвідувачів чекають трибуни на 430 місць, роздягальні, туалети, душі, господарські приміщення, ліфт для осіб з інвалідністю, кімната коментатора, тренерські приміщення, гардероб та буфет. Краматорськ все більше і більше розвивається, все більше і більше є точок притяження, і все більш спортивним і більш різностороннім становиться життя в Краматорську. Посмотрел, як наноситься останній слой льда. Вчора була нанесена розмітка, лід катається, через пару днів буде відкриття. І пусть чуть довше прийшло чекати, але найголовніше, ведь це результат. А он сегодня налицо. Я благодарен и облдержадминистрации, и всем строителям, которые принимали участие, другим людям, которые принимали участие в этом. Лично Павлу Александровичу Кириленко, который постоянно держал этот объект на контроле. И вот мы сегодня будем все оценивать это, все жители города оценят это очень позитивно. Спасибо вам. Незабаром льодова арена наповниться уболівальниками міського хокейного клубу з одноіменною назвою «Краматорськ». Унікальний і довгоочікуваний для Краматорська об'єкт побудували за рахунок коштів на відновлення Донбасу. Це стало можливим завдяки ініціативі народного депутата України Максима Єфімова. Остаточна вартість об'єкта становить 114 мільйонів гривень.